Всі ми маємо недоліки, але у нас також є багато позитивних якостей. Ми буваємо шумними і неслухняними, але ми розумні і кмітливі. Ми буваємо ліниві, але у нас є великий потенціал. І коли потрібно, ми можемо звернути гори. В нашому класі є багато учнів, які мають досягнення у спорті. Ми добрі і турботливі. Ми любимо тварин. Ми іноді сваримось, але вміємо бути єдиною командою.
Допитливі. Любимо екскурсії. Ми непосидючі. Ми балакучі. Ми спортивні. Ми позитивні. Ми цікаві. Ми яскраві.